Потужна магнітна буря вдарила по землі. Найближчими днями індекс сягатиме 7 балів із 9. Це один із найвищих показників. Що ж це за явище, нам розповіла астрономиня Людмила Марченко. Магнітна буря виникає тоді, коли щось збурює магнітне поле нашої планети. Вітер, рух атмосфери на Землі збурює якісь процеси, пов'язані з вітром, ураганами, штормами і так далі. Вибухи, які відбуваються на Сонці, збурюють магнітосферу Землі, і це теж має певні наслідки для нашої планети. З астрономиною згодні фізики, ба більше впевнені, магнітні бурі впливають на самопочуття. Одні відчувають ці збурення в більшій мірі, інші в меншій. Оте, що кажуть, голова болить. Або це порушення після якихось хвороб. Тож ми відчуваємо дію оцих потоків від збуреного магнітного поля Землі. Та чи відчувають на собі вплив магнітної бурі дніпряни? Запитуємо. Я дуже метеозалежна. Ну, у мене така справа, що я років 15 тому, ні, більше, я в аварію попала. І після цього, так, да, оце вчора був день просто копець. Сьогодні покраще. А що так? Саме ви відчуваєте? Ну, у мене головні болі. Ой, впливає. А як саме? Тиск піднімається. Так. І голова болить. А давлення скаче. Да, ноги покручувати. Ну, це вже звикли ми до цього. Коли ж очікувати спад магнітної бурі? З 4 до 5 жовтня індекс сягатиме 7 балів, 6 числа вже 4 бали, а з 7 до 9 жовтня впаде до 2. А вже з 10 до 12 жовтня магнітні бурі знову повернуться на рівні 4-5 балів. У ці дні фахівці радять не перевантажуватися. А цю важливу інформацію для вас підготували Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».